Вітаю всіх на каналі Костильов онлайн. Я Дмитро Костильов, сьогодні ще рівною Ірини Клевер, пані Ірина, Христос воскрес. Воістину воскрес, Дімочка. Три рази не будемо. Не будемо. Бо якби ж це ми були поруч, то ще обнімались, цілувались три рази, знаєте, по традиції. Тому так. Як у вас настрій? Нормальний. Так, бойовий? Бойовий. Пані Ірина, дивіться, глядачі пишуть системно, методично: Діма, коли хороші новини про Україну? А я сам сижу і думаю, боже, коли хороші новини про Україну? Я розумію, що знаєте, що вони є ті хороші новини, але ми ж фокус уваги звертаємо часто на негативні якісь аспекти, і все, тобі здається, що все, все закрилося, пропало. Тому ми сьогодні з вами беремо Ленорман. Ленорман хороші карти, вони їм зі мною і мені з ними сподобались минулого разу. Тому беремо Ленорман і будемо говорити, обговорювати. Бо я от на свою думку, по моїх відчуттях, що в якийсь етап закінчується у війні, взагалі в Україні, навіть не в війні, а от в Україні починається щось нове. Тому давайте це всі питання розбираємо з вами і будемо дивитися. Давайте спитаємо так зразу. Якийсь, чи правильно я відчуваю і розумію, що зараз якийсь величезний етап розвитку України закінчується і починається новий? Зараз. Чи правда, що зараз величезний етап розвитку України закінчується і починається новий? Так, дивіться, хлопчик, медвідь і якор. Да? Хлопчик – це початок, медвідь – це різкий початок. А якор, і у нас такий якор, який на волнах, бачите? Да. Тобто рухливий. Да. Тобто це різкий, стрімкий ривок. Угу. Правда. Окей. Тобто, я вам навіть якор переклала, бо якор буває без хвиль. Угу. Без хвиль, ну тоді буде не... Воно, ну, воно так не дасть, бо його неможливо буде прочитати. Воно дає так, як воно складається в слова. Тобто цей якор означає, що це ми не стоїмо, а рухаємося, так? Так, так. Ага, о, прикольно. Але давайте так, що ми таке зробили, що Україна таке зробила разом з людьми, що дає, що ми закінчили? От що ми таке зробили, що закінчився цей етап? Пройшли свій хрест. Хрест. Угу. Гора. І клевір. Клевір – це шанс і гора. Тобто, два клевіра в ефірі? Ну, типа там. Дався шанс нам, да. І далась гора. І гора тут, бачите, не... Зараз я вам покажу. У цієї гори немає обходної дороги. Ага, типа просто нема дороги. Да. Да, є в колоді карта, там, де є дорога. Тобто, можна обійти. Да. Тобто, ну, як сказати... Таке щось мішає, але його можна обійти. А тут немає дороги. Тобто це як в лоб, і там камінь. І щоб його обійти, неможливо, треба тільки перелізти, або її якось буром зрушити, якось тунель прорити, чи що. Тобто це зроблене неможливе. Іншими словами, зроблене неможливе. І хрест – це коли доля. Ну, доля, випробування – це коли треба. Тому я і сказала карма. Угу. Тобто ми, що ми таке зробили? Ми пройшли свою карму, але враховуючи те, що тут маленький хрест, невеликий, ще недостатньо. Ну, ще не в повному обсязі. Ще треба допройти. А от якщо ми можемо спитати карт, який це оцей малий хрест нас був, який ми пройшли? От що це ми таке? Знаєте, що ми частині карми свої відпрацювали? Хитрість сусідів, нікому не довіряємо тепер, ми довіряємо тільки собі. Ну, тобто, той казав, не буде захищати, напав, да? Той казав, буде давати, якщо хтось нападе, ні чорта ніхто не давав, ну, одразу, да, думали, що, ну, там, Україна ляже, впаде, а потім якось буде. І так виходить, що наступали на свої граблі. І своїми граблями ж по лобі самі отримували. І свої помилки, ну, якось проходили. Ну, я, дивіться, ну, але ж це, бачите, якою ціною це все, да? Да. Ну, це, ми не говоримо тіпні про території, ми говоримо про кількість людей загиблих, ми говоримо про ті скандали, скільки виїхало з України. Але от я хотів би, оцей ми раз пройшли отакий, але дивіться, в мене було інтерв'ю з такими науковцями різними, вони кажуть, Діма, хороша земля пустою не буває.
У нас на нашу територію реально, давайте візьмемо карту. Чи правильно всі кажуть, ну, навчені, що на таку територію 25 мільйонів людей – це дуже мало? Ну, дивіться, письмо – це значить якась певна частина, от 25, і розвилка. Розвилка – це можливо відхилення, тобто можливо йти на збільшення. На збільшення чого? Ну, тут змія, і вона вилізла з кошику, вилізла. Вилізла – це за межі. Тобто, як я тут трактую, ну, як мінімум в два рази більше. Ну, як мінімум, тобто 50 мільйонів. Це як мінімум, але дивіться, де ж цих людей взяти? Тому що чому, до чого вони вели? Якщо ця територія безхозна, якщо на ній ніхто не живе, то на ній 100% хтось заселиться. Хоча я вас питаю, чи на нашій на тих територіях, де менше людей, реально, бо зараз велика територія, кількість людей переїхала на Західну Україну, на Центральну, ну ви зрозуміли, в Київ, ну там в Північній області, там же ж, там реально менше областей, південних, південно-східних, прифронтових, хто їх заселить? Це заселять українці, які повернуться, чи це будуть переселенці якісь азіати? Просто, ну, просто азійських країн. Зараз. Так, собака молода. Молодець, да. Гора, я вам покажу. Тут, де є обхідний шлях. Так, да. Обійти, да, обіхати. Це карта гробу. Це ті, які зараз і взагалі завжди набивалися, набиваються в друзі. А гроб – це ми, яких пускати не хочемо. Але гора – обхідний шлях, користують обхідний шлях для того, щоб заселитись. Заселяться чи ні? Зараз. Заселяться чи ні? Ну, дивіться, ті ж самі карти, тільки карта криси. Криси заселяться, знаєте, там криси – це там, де покинуті міста, ну, міста, дома, і там, де треба буде восстанавлювати. Ну, тобто, ще скажу, не там, де просто хата стоїть, да. А там, де стоїть хата розрушена або полурозрушена, з тим, що, ну, якоби ми прийшли восстанавлювати. Тобто, от через оцей момент, таку лазійку, вони будуть заселятися. Але дивіться, виходить, що на окупованих територіях уже ж росіяни переселяють з Центральної Азії людей. Я вас питаю, оце ці люди, оце ці вони вже там будуть відновлювати, вже залишаться там навсегда? Ні, вони не ці. Вони прийдуть, поживуть, поки більш-менш ще можна на чомусь жити, і корабель. Тобто вони відпливуть. Купатують. Хорошо, а тепер дивіться. Пані Ірино, я ж пам'ятаю, у нас деякі з вами були розклади, які дуже важливі були. Тобто ми з вами якось збиралися і говорили, що в травні, ви бачили, підписання документів. Пам'ятаєте це? Ну, потім ми говорили, що відтерміновується. От у мене є таке відчуття, що в травні реально щось підпишуть. Давайте от зараз питаємо. В травні підпишуть якийсь документ там, про припинення там, щось, чогось, про перемир'я, про щось таке. Буде домовленість? Буде. Показую. Зорі. Угу. І багато зорі. Є карта там, де мало. Mm-hmm. А багато – це багато буде пунктів. Yeah. Да? Дальше – письмо, документ. А башня – це установа, в якій буде це потроплено. Mm-hmm. Да? Це не, yeah. Таро, це не второ башня. Тут yeah. Якась-таки установа. І якщо це установа і башня – це ще захист, гарантії якісь, то хтось надасть якісь свої гарантії. Тобто під чиїсь гарантії. Mm-hmm. Я зрозумів, а чого от саме в травні це спрацює, дай Бог? Чого воно в травні, що таке має статися, або станеться, або сталося, що вже підуть ці домовленості? Ну, карта така в нас знову, да, друзі. Друзі, які набиваються в друзі, дуже будуть, скажімо так, інший корабель, тобто який припливає, да? Угу. Тобто ті друзі, які хочуть заселитись, і вони ж будуть підначувати. Ну, давайте, давайте, ось, ми готові. Чого в травні, бо хтось підначує, хтось прискорює, того в травні. А Україна буде, як це буде для України, оце підписання?
Ой, сказали, як. Я просто, в мене, ви кажете, як, а в мене вже в голові, як Україна, ну, чи погодиться. Давайте, я... хай погодиться, добре. Чи погодиться, так, тучки в нас, корабль, який відпливає, і свої пропозиції. Тобто на все вона не погодиться. Тучки – це чим, тимчасова, тимчасова якась думка буде. Тобто тимчасово вона візьме час на роздум'я. І потім запропонує якісь свої, ну, щось новшества, щось своє вона впровадить і підпише. Тобто, дивіться, у нас виходить, плаціться не в травні, а в червні буде саміт миру, і вже зараз почали говорити, що після цього саміта миру, там 15 червня, вже будуть, можуть говорити з Росією. Тобто, давайте скажемо, це вже як фінально, оце після 15 червня, це вже фінальні домовленості, вони вже зараз ведуться, давайте спитаємо, з Росією, це ті, що будуть у фіналі після червня вже обговорюватися? Так, зараз спочатку, чи вони фінальні? Так, вони фінальні. Угу. І оце ганець і мудрість. Мудрість – це те, що зробили, з'єднали з усіх кінців. Да. Да? Ну, тобто той то сказав, той то, і зробили таку от сукупну якусь бумагу, допустимо. І гонець – це той, хто доносить, да. Передає. Да? Mm-hmm. І тут вже криси. Криси – це коли вже, ну, з їхньої колокольні поділено, що має бути. Так, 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 так. І тому я кажу фінальні домовленості. Угу. А як Росія? От для Росії ці домовленості, як вони сприймаються в них? Вони їх там чекали, знаєте, випрашували, чи може воно їм теж не треба? Росії ці домовленості. Так, по-перше, більше, ніж. По-друге, велика собака, вони коректують. Угу. Да? Тобто вони, ну, самі туди повносили... Багато чого, що їм хочеться, угу. Бо великий пес, а там маленький пес, да? Тобто багато чого. І зорі, теж багато зорів. Тобто багато пунктів і багато пунктів ті, які Росія хотіла би, щоб вони були. Угу. Тоді я вас питаю так, Херсонщина буде звільнена за підсумками цього договору? Від російських окупантів, да? Я продовжу. Да. Да, Лілія, ведмідь, який реве, тобто це буде швидко, це буде не повільно, а швидко буде. Швидко. Башня, це знову такі гарантії, тобто Херсонщина взамін на щось. Я зрозумів. Пам'ятаєте, ми ж говорили колись дуже давно, що вони будуть уходити. Тобто, наче самі будуть уходити, пам'ятаєте? Давайте спитаємо тоді, Запоріжжя окуповане, Запорізька область окупована, теж буде звільнена від російських загарбників шляхом, як підсумок оцього перемир'я, оцього договору? Так. Це буде як прицепом. Ну от, лисиця, вона вхватила добичу. Тут є лисиця без добичі, вона вхватила добичу, да? Тобто це значить те, що буде запропоновано, воно буде з урахуванням Херсонської і Запорізької області. А ми тоді колись говорили про сіру зону Донеччини і Луганщини. Тобто давайте спитаємо, Кар, за підсумками цього договору, Луганщина і Донеччина окупована, залишаються росіянам? За підсумками договору так, але оці хмарки кажуть, що не назавжди. Це тимчасове явище. Ми говорили з вами якось, що це буде на років два, до двох, ви мені тоді казали. Давайте спитаємо, що зараз, може, все ж міняється. Наскільки, добре, чи надовго залишиться Донеччина і Луганщина тимчасово окуповані в російській владі, тобто під російською окупацією? Я вибачаюся. Це як випало, так я і читаю. Так, чи надовго? Дивіться, ви кажете, чи надовго? Я спитала, чи на 2 роки. Тобто мені треба було якийсь термін поставити. Да? Криси, тобто все домовлено. Якор, це діло пішло. Тепер далі дивіться, що випало. А рибки в банці. Було вже раз у нас. Ну. В банці, так? Да? Там вільні були рибки, а тут в банці. Банці – це значить якийсь окремий проміжок часу, який вже визначений. Да. Так, я казала, 2 роки, і ось вам окремий проміжок часу. Да? Знову хмарки.
Та? І знову ганець. Я вам його вже показувала. Да. Це вже, там вже прописано, що він їде з цим листом. Угу. Ну, бачите, мабуть, що якась така є якась дуже якась серйозна ситуація, яка спричинена такою довгою торгами. Тобто, чого вони не можуть домовитися ніяк? Давайте так спитаємо. Чого так довго торгуються? Бо є якийсь компромат, ну є він, я от уже бачу просто не раз. Книга відкрита, це компромат. Дерево замерше, це щось давнє, давнє і таке, ну як, ну дерево, це ж не кущ, тобто це велике дерево. Тобто це росло. І воно вже там корнями так переплилося, що коли оцей компромат вилізе, то оці корні дерева, вони почіпляють ще багато-багато чого. Угу. І розвилка, це значить, якщо буде швидше, то оцей компромат вилізе. А компромат на кого? Зараз подивлюсь. Компромат на кого? На тих, хто, он, дивіться, те ж саме, тільки етім. Сова. Да? На тих, хто веде перемовини. Сови – це перемовини. І сови – це не просто пташки, а сови – це значить, щось мудре кажуть. Тобто це якісь сильні світу цього. Тобто ті країни, акули, да. Світу цього. Понятно? Угу. А чи може бути, давайте спитаємо, чи може бути таке, що, у нас просто ще ми Крим не говорили, дивіться, чи може бути таке, що сильні світу цього зацікавлені в цій сірій зоні в Донецькій, Луганській області? Їм вона треба їм. Да. Не Росії. Поняли, що кажу, не Росії, а їм треба. Дивіться, ганець – це те, що вкладене вже в письмо. Ми вже пробалакали це. Да? Клевер в кошику багато. Так. Кошик – це територія. Угу. А то, що в кошику багато, ну, це міста. Да? Міста. Далі, чоловік – це той великий чоловік, хто цим заправляє. Да. І дивиться, щоб куди чоловік дивиться? Туди, а кошик за спиною. Тобто він дивиться, щоб оця територія в нього була як тил. Понятно? От як тил для чогось. Давайте вона особисто треба. Особисто це отак. Ну, пані Ірина, тоді виходить, що якщо воно їм треба, ну, цим нашим партнерам, гарантам, ця територія сіра, то лучше її тримати сірою, викачувати з неї все, що їм треба, і нікуди не віддавати Україні, правильно? Чого ж ми скільки раз говоримо, що вона повернеться в Україну, ця територія? Ну, а ресурси, що вони без доні, чи що? Ну, мені здається, що там ресурсів вистачить ще на сотні років на Донеччині. Давайте спитаємо, ця територія, вони хочуть її залишити за собою сірою? Сірою цю територію Донецька і Луганська, чи хочуть сильні світу залишити за собою, да? Тобто, ну, сіра – це, типа, ну, їхня, але, типа, не для людей, поняли? Уже, дивіться, дають закриту книгу, це розвилка, лисиця, я вже вам показувала, так. І закрита книга. Що це таке? Це значить… Оце якраз ми туди влізли, там, де інформацію закривають. Угу. Ні, це воно і можна розкрити, я ж не кажу, що там. Ми відкриємо зараз, так? Це замок. Да. Це замок. Це коли ви йдете, ті двері всі відкриваються, а тут замок. А що замок? Значить, там щось є таке таємне, да, що там замок. Оце якраз ми попали туди. Що куди? Таємне? Що там таємне під цим замком? Зараз подивимося. Дивіться, що там таємне? Зразу відкрита книга. Класно, дякую, всім відкриється, так? Да? Далі. Так, цей корабль відпливає. Так, зараз я стулю до кочі. Так, це треба з тих територій вижати максимум, поки не буде увядаючи. Понятно? Тобто відпливає. Забрать, букет зав'яв, ну, що з нього вже, що з нього робити? Ну, просто ради інтересу. А скільки там років, з який період це можна її висасувати з тої землі, все, що їм треба? Щас. Поки не буде постеля. Тобто це взагалі. А вони, давайте так, в них... Вдасться з цієї землі зробити пустелю. Тобто це означає, що вони все висуть з неї, витягнуть, заберуть, ну все. Ну пустелю не вдасться зробити, бо пустеля і жінка. Жінка – це та, що народжує. Да. Да? Тобто, але лисиця. Лисиця – це
хитрі плани їм вдасться зробити, тобто витягнути. Ну так, щоб витягнути, щоб вщент, то ні, бо тут жінка. І жінка, вона дивиться куди? На хрест. А хрест – це пустеля. Тобто за допомогою родючої землі можна буде... Але тепер дивіться, а чого ж вони віддадуть територію цю Україні? Можна мати її в своїй власності, та й все. А я вам скажу, чого. Коли вони візьмуть те, що їм треба, у них є якийсь ліміт. От їм треба взяти, от, ну, не знаю, 20 кубів газу, допустимо, да? Ну, там, нулі понятності. Да? А от, от коли вони візьмуть свій ліміт, який по серцю, це який, ну, от вони надумають, да? От зробити отакий ліміт. Тоді, да, тоді вони, лілія – це коли вже вершина айсбергу. Тобто, коли вони взяли стільки їм треба, і все. Тоді, да. Тоді вони відчепляться. Тобто, виходить, що за 2 роки сірої зони вони зможуть засіяти все, що хочуть? Так, да, Діма. Дивіться, то ж саме, да? Той самий розклад. Вони просто зробили такий розрахунок, да, прорахували, що за 2 роки можна там то-то-то-то понабирати, десь понакачувати, там ще щось зробити. Ну, якісь склади чи що там вони, де вони це містять. Ну, просто якось це нелогічно з точки зору. Вони ж, дивіться, як працюють західні наші партнери. Вони ж не окупують територію, вони беруть територію, ставлять там свої заводи. І назавжди. Люди працюють, а вони собі заробляють. Чому вони не йдуть шляхом побудувати завод, залишити територію за собою фіктивно, там, хитро, по-лисячому, а їм треба оце таке робити? Може, вони так і зроблять? Ні. Тут вони на цій території дивляться, от чоловік, це властитель світу. Да. Отак, тут, да. Да? А тут чи тимчасово, їм треба вони на тимчасовий момент. Угу. Води – це надовго, це вкладання грошей, це багато, да? Да. І ви кажете, чому, а тут карта обходу, тобто скеля, да, і обход скелі. Це значить, йому... Ну, не вкладатися, я поняв, не вкладатися, да? Для чого, щоб взяти і не вкладатись? Угу. Понятно? От тільки, да, взяти. Тоді питаю вас, що ж тоді отримає Україна з цієї території, коли наверне її назад? Що це за територія буде? Чи буде ще можливість, тому що там, дивіться, там кажуть, там такі ресурси, неміряні просто. Угу. Так, що отримає? Отримає назад, по документах все отримає в повному обсязі. Да. Але корабель, який від'їхав, це значить, треба бути, ну, нам треба, ну як, українцям треба бути туди вкидувати кошти, які є, яких нема, неважливо, ну, щоб піднімати це. Да. А ресурси залишаться в цій землі? Тобто ще буде багато всього, залишиться нам чи вже все? Залишиться, але ж тут дерево замерше, це значить, треба що робити, розконсервувати якісь об'єкти, які заморожені. Ага. Бо ті поприлазять на ті, які працюють, ага, щоб поменше вкластись і побільше получити. Да? Ага. А нам треба бути розконсервовувати, ага, те, що було багато років, десь там, ну, може, шахти які, знаєте, там заброшені, там чи що. Давайте тоді питаємо так, що ця війна тільки за ресурси? Да. Я показую. Змія вилізла. Тобто в неї є кошик, вона вилізла за кошик. Ага. Тобто дайте мені ще іншу територію, бо мені мало, да? Ключ. Це ключ для рішення серце темне. Тобто це є такий вислів тяжоле серце. Да? Mm-hmm. Тобто це ключик до всього того, за що це все робиться. Тільки чиїми силами, чиїми життями, це вже інше питання. То за що? По схемній карті скажуть, за що ж тоді це все йде? За що війна в Україні? Да. Ну, медвідь, який реве, да? Тобто, чогось він реве. Якби був спокій, він би не ревів. Тобто, а клевір – це те, що дуже-дуже бажано.
Тобто за, знаєте, у кожного своє. У тих за ресурси, яких в них нема. Да. Да. У українців за територію, яку відбирають. Да? Да. За людей, які загинули. І виходить, що всі зійшлися в одному. І наслідки цієї боротьби. Які наслідки для цієї боротьби для нас от, з вами? Для українців? Так. Да. Всі території вкупу зійдуться. Угу. В'язково зійдуться. Наслідки далі. Так. Кожен виграє за своє. Ну, своє за що бореться. Не своє, а да. Своє за що бореться, бо медвідь бореться. Да? О, зорі багато і зорі мало. Лисиця, да? А зорі багато, тобто хто що вважає. Лисиця, вона ж добичу бере не просто так, а для того, щоб жити. Да? Да. Не для того, щоб складати тих кур, mm-hmm. да? А для того, щоб жити. Ну, сьогодні на сьогодні. Тобто кожен візьме те, без чого він не може жити. Mm-hmm. Це для нас, ми ж спитали, для нас, да? Тут кажуть взагалі, бо зорі, вони скрізь. Тобто всього буде достатньо, правильно? Хто захоче, той отримає. Правильно розумієш? Так, да, тільки якою ціною. Угу. Тепер дивимося так, питаю. Оця війна, вона саме в нас трапилась, тому що оця Україна була як безхозна, знаєте, нікому не нужна. Нечийна, типу. Не тільки. Нечейна, да, бо тут карта Христа, але тут ще лілія. А мало того, що ну, як нечейна в плані нема єдності. Да. Єдності. Так ще й довіряла всім. Угу. Ну, віддайте ядерну зброю, а що ви нам дасте? Бумажечку, ой, хорошо. Согласні. Да? Угу. Там, і ще щось, повірте нам на якісь там, що там було, в 14-му році. Там. Угу. Ми кажемо, що ми не будемо нападати. Хорошо. Угу. Ну, дивіться, все одно виходить, бо навіть з нашого розкладу, от хочеться, ми ж тут живемо з вами, хочеться жити хорошо. Ну, я кажу, в загальному, не тільки там матеріально, а все. От, ти живеш як людина, яку поважаю, ціную, і себе цінуєш, є все для розвитку. От, типу, класно все. От, а буде так? Давайте спитаємо, чи люди будуть жити, знаєте, коли це буде країна, де нові сенси, гроші, достаток, можливості, повага, якась така от справжня не концлагерь. Так, коли пройдемо свій великий хрест. Я в початку розкладу я казала, що ми пройшли тільки маленький хрест, великий не пройшли. І питання, чи буде перша, друга, третя, чи буде ключ? Да. Ключ до цього всього є пройти великий хрест. І тоді ми отримуємо, ну, тяжоле серце, це мається на увазі те, що заробили. Угу. От те, наскільки заробили, що заробили. Ну, це, оця комбінація, це значить в повному обсязі. І карти, ну, бачите, вони одні такі красненькі, другі такі фіолетові, да? Тобто це, а ну, подивіться. Да, бачу, оці фіолетові та розові, да. Зі сторони одної медалі. Да. І це значить, так, буде в Україні, але це не буде малою ціною, це буде великою ціною. А що таке оцей великий хрест для України? Малий ми зрозуміли, якось ми розібрали. А що таке цей великий хрест? Що за велика карма для України? Що це означає? Велика карма – це для того, щоб ви, ну, ви, ми, всі люди, да, українці, отримали те, що хочуть. Треба це заслужити не тільки працею, ну, коли ми так працюємо, да, а ще працею, коли ми поставимо в баланс те, що ми навитворяли своїми діями. Навіть тоді, коли ми всіх жаліли, це теж діє. А дуже, я там говорю з одною людиною, він каже мені: Діма, ти розумієш, що світ такий багатий, він підмирає трохи. У них вже немає енергії. Каже, от в Україні є от такий енергія, дух. І вони зараз за це мають вхопитися, бо їм самим треба, знати, як джерело, енергію звідки брати. Давайте спитаємо Кар, чи правда, що Україна зараз це такий двигун енергетичного, знаєте, такий, коли от енергія, дух пре просто, і він наче рухає світ. Так, да, пре. Риби. І багато риб, бачите, без чашки. Да. Тобто, чи правильно рухає? Рухай. Бо це, знаєте, хто не подивиться на Україну, всім хочеться. Ну, да.
дух. От всіх воно заводить, да? як от вроді в них нема того повітря там чи щось ще. Да? Далі, змія, яка вийшла з кошик, тобто вона вийшла з горизонтів. Тобто вони розуміють, що Україна оцей цей плацдарм, де можна щось взяти. І взяти для себе живильне. Ну і важке серце, це я вже казала, в повному обсязі. І тому чи правда, правда. То що в результаті виходить, що вони ж не, ну, вони по-любому захочуть використати нашу енергію. Тобто володіти нею. Що вони зроблять, щоб володіти цією енергією? Будуть запропоновувати нам нові якісь угоди, союзи, якісь погодження, альянс, ну що-небудь, щоб якось, щоб наше було якось частково їхнє, або якісь договори, що ми це дамо добровільно, там ще під якимось соусом, да? І отут, звісно, нам треба бути, дивитися не то, що в оба, а в чотири, мабуть, ока. А зараз вони силують, щоб щось таке зробити, підписати, щоб вони вже були в дотичні, щоб вони вже були всередині цього всього? Звісно, звісно. Я на початку розкладу цього песика малого показувала. Да? Я казала, що це ті люди, які кажуть, що вони друзі. Да? Птахи – це коли багато балакають, ну, саме базікають. Да? Базікають. Тобто вони багато базікають, що з їхньою допомогою у вас буде сонце. Тобто у вас буде розцвіт. То ми даємо кошти, допустим, там вам на відновлення, на ще щось, там на ще щось, і ви дуже швидко, стрімко ви підете доверху. Да? Тільки треба розуміти, кому ми даємо і що ми підписуємо. Да. А я от спитаю так у вас, президент Зеленський не хоче підписувати ці документи, чи хоче? Президент Зеленський чи хоче підписувати ці документи? Хоче, да? Угу. Тут лисиця, яка схватила здобич. Угу. То він хоче, щоб війна закінчилася, да? Тут йому треба, щоб вона закінчилася при ньому, да? Угу. Щоб вона закінчилась при ньому, а він туди вклав вагомий вклад. Угу. Угу. Ну, а тоді вертаємося до наших розкладів попередніх, що він передасть владу. Та чому він передає владу, якщо він хоче зробити, якщо він хоче, щоб ці договори були при ньому? Ну, так він спочатку зробить те, що хоче, а потім владу буде передавати. А. Угу. Все-таки він зробить те, що він хоче, так? Да? А букет, бачите, не зав'язує. Да. Тобто є ще термін. А, ще є. Ну, не так то й багато, так здається, там 15 днів. Я вас тоді питаю так, а оці, те, що він підпише, те, що буде, які це наслідки для нас буде мати? Та ви знаєте, непогані. Я вам показую карти. У нас карти. Тут 72 карти. Да. А у нас ми працюємо там 10. Ну, да, 15. Тому чи знаєте, що їх можна ці всі 15 викласти і дивитися, що за ситуацію взагалі вони нам показують. Тому що вони, по суті, діти самі, так? Да? Можна. Це показує великий розклад Лінорман. Якщо його викласти, то так. Да. Так, дивіться, а як буде для України? На виході сонце. Тобто, врешті-решт, добре. Добре. Але отут птахи і багато є але. Тобто, врешті-решт, ну, але це довгий шлях. Якби оцих пташок тут поубирати і залишити головне, ну, щоб коротко головним, да? Да. Тоді да. А так, це от стільки, знаєте, це як відстань, допустим, 10 метрів, да. А показаний маршрут отак зігзагом. Я зрозумів, до цього треба дійти. Але тоді питаю вас так, таку інформацію. Нащо ж йому, ну, давайте так, підписуйте ці документи в найближчий час. А ми ж от з вами, глядачі, кубичні, звичайні люди, ми ж не бачимо фіналу взагалі війни вже. Тобто його наче й нема. Тобто це підписання, воно пришвидшить фінал? Тобто ми побачимо якийсь фінал, от, що це вже все? Побачимо.
Змія вилізла, вона кудись дивиться. Uh-huh. Да? Чи побачимо, ми побачимо. І тут якор на хвилях, це значить, ми побачимо вже рухи. Ну, тобто, а риба – це швидко. Тобто, ми побачимо швидкі рухи, швидкий напрямок якийсь. Ми це побачимо. Зміни якісь. Побачимо швидкі. Uh-huh. Ну, це, ну, тоді, щоб, дивіться, тоді в червні на окупованій Херсонщині російських військ уже не буде? Вони там будуть, але вони будуть обездвижені. Це що значить? Ну, якось вони, от дивіться, клевер в купі, вони так будуть, але вони в корзинці, вони ж не можуть угу далі розростатися. Да? Тобто, і карта смерті, це значить, вони будуть як обмежені в діях. Тобто, угу, вони ще там, але от не буде в них таких повноважень, які вони там собі самі приписали, там, чи взяли, там, чи ще щось. А гора у нас з обходом, бачите, з обходом. Тобто червень – це той місяць, коли вони будуть обмежені в своїх діях для відступу. А, вони будуть готуватися, да? А давайте тоді таке саме питання по Запорізькій області, тимчасово окуповані на червень. Так, по Запорізькій області в червні, чи будуть російські війська там? Теж саме, теж будуть ще. А лисиця держить здобич в роті, тобто вона недвижима, да? Це значить то ж саме, ну, карти інші, але значення таке ж саме. Угу. Але риби там, типу, це, ну, я бачу. А риби – це швидкість руху. А, не зрозумів. А тепер нам треба узнати в цьому договорі, про який ми з вами так обговорюємо детально, от Крим, він там буде взагалі прописаний? Так, да, він буде прописаний як, ну, тут дом, це значить, як, це українська територія, там буде якась фраза, що Крим – це українська територія, угу, що він його... доступний до України. Ага, це буде, да? Тобто це не як сіра зона Донецьк-Луганська? Ні, там буде. А його, ну, якщо ми бачимо, що принаймні так зрозуміло з розкладу, що Херсонщина і Запорізька область будуть, вони уходитимуть звідти, а тепер питаємо, Запорізька або Херсонська область, це буде військові дії, чи вони будуть просто виходити? Так, російські війська будуть відходити від Запорізької і Херсонської області через військові дії? Ні. Тобто, як по договору сказано, вийшло, так? Якась згода. Угу. От за згодою сторін. От щось я таке. Зрозумів. Щось таке я відчуваю, вам це говорите, прямо, наче так і буде. А по Криму? От Криму, з Крима вони будуть виходити? Чи це, ну, бо в мене прямо йде інформація, що прямо вони це якийсь період треба подождати, не так, як там. Давайте спитаємо. Вони будуть з Крима, росіяни, російські війська виходити зразу, чи пролонговано на якийсь період? Про Крим теж буде в договорі указано. Все указано, але не зразу. Я не бачу зразу. Ну, це так. Корабль відпливає, звісно, ну він, ну, все одно, ну, я не відчуваю, що зразу. Тобто не одночасно з Херсонщини, Запорізька. Окей, а що не одночасно? Типу, а наскільки розтягнеться оця, на який термін розтягнеться деокупація Криму? Я скажу так, я не скажу про час, просто тут карта руху швидкого і багато риб і відкриті двері. Це значить, вони будуть виходити повільно, по черзі, а не так, що всі взяли і вийшли. Знаєте? Ну, типа їм скажуть на вихід там до кінця року, щоб вийшла, да? Так, і вони там один, ну там, не знаю, що там, батальйон, гарнізон, там іще щось. Потім друг... так, да, от, тоді таке в мене питання. По телевізору ми будемо бачити, як бачили, як виходили війська з Афганістану, американські, і так бачили, то їхали. Ми будемо бачити по телевізору в себе, або десь, по телебаченню, по Ютубу, що російські війська уїжджають, тобто такі відео, що вони уїжджають з України. В режимі онлайн – ні. А от постфактум – да. Тут гора. Коли вони будуть виїжджати, ніхто не дасть фотографувати або знімати. Ніхто не дасть. А от коли вже виїхали і от виклали, тоді – да.
Коса і гора не допустять цього. Угу. Понятно? Типа соромно, да? Типа як приниження, да? Угу. А це буде для нас хоч перша перемога вже? Буде. Буде, це буде для нас. Щас, ми, щас, як його крутиться в голові. Ну, от змія дивиться на дівчинку. Uh-huh. Дівчинка – це майбутнє. Uh-huh. Змія – це дивиться на майбутнє. Тобто це хід, через який ми будемо дивитися на майбутнє. Тобто ця подія нам дасть взгляд на майбутнє. Так? Тобто це буде для нас як подих, ну, як вітер перемен. Отак. А це, давайте спитаємо, це вже станеться цього літа? Знаєте, не станеться, ну, дивіться, цей процес може бути розтягнутий. А от завершиться він вихід їхній влітку? Ні, цього літа він тільки почнеться. Бо тут смерть і гора, яка обходна. Він тільки почнеться. І чоловік, який дивиться вдаль, це значить, це буде видно на відстані, на великій відстані. Тобто він тільки почнеться. Тобто давайте подивимося. Травень плюс-мінус записує документи, правильно розумію? Ми ж то поговорили. Початок літа. Якісь підготовка вже до кінця літа ще може, ну, типу, будуть готовитися. Ну, це ж теж не два дня, ще будуть якась там, ну, будуть стріляти, умирати люди. Не, ну, це ж війна. І, а осінь що? Уже уйдуть восени? Зараз, восени уйдуть російські війська з території України, Запорізька та Херсонська область, так? Да? Мають піти. Просто ви так розказуєте, у мене прямо ці картинки, знаєте, Байден стоїть перед виборами, і такі, і ці танки її уїжджають, і він каже, Росія ушла з України, а це таке прям бачу. Ну, значить таке треба бачити. Чого бачити, щоб притягувати, да. Але бачити зранку до вечора. Мене сьогодні дуже странно, ми сьогодні говоримо, мене дуже багато інформації. От ви йдете, ви говорите, вам картинки сьогодні йдуть, я дуже багато якихось картинок, я бачу, що ви теж в потоці такому якомусь інформативному, і мене прям ці картинки, я прям бачу, ви кажете про Крим, а мені каже, ні, це буде розтягнуто, не зразу всі уйдуть. Ну, прям сьогодні ми сьогодні з вами екстрасенси. Ну-ну-ну. Так, дивіться, що я кажу, мають, бо коса, вона направлена на ключ. Це значить, чого я кажу якщо, бо завжди є 1%, що може не стати. Завжди, да? От коса і ключ, тобто якщо підпишуть, то так. Якщо все складеться, типу, да? Так, да. І карта дом, ну дом – це об'єднання кровних людей. Ну, в домі чужі не живуть, да? Максимум там невістки, і то вони ж вважаються рідними, да? Тобто... Да, невістка кістка, я це чув ці слова, да-да-да. Тобто, я кажу, і чого має статися? Бо ці карти, що спочатку, так, повинна вийти одна подія, а за неї вже інша. Ну, як ціпна реакція, слідок. Ну, мають підписати спочатку, я правильно розумію, да. А то ми вже з вами наговорили тут на год перед. Тепер, щоб закінчити цю тему, я розумію, що це все під вибори. Давайте спитаємо, це ж під вибори в Америці, все і картинки, і люди. Це все під вибори в Америці готується. Ну, зараз будемо що, знову відкривати простір. Закрита книга. Закрита книга, це значить, ну ви вже, типа, ви і так залізли, ви і так накопали, і тепер хочете ще бантик поставити на тому, що ви накопали. Ну, як ви, так. Ну, звісно, це ж розкошний ефір. Ну, дивіться, тоді скажемо так, відкриваємо цю, і на цьому будемо ставити кому, тому що ми продовжимо. Це до виборів в Америці? Просто відкриваємо цю книгу. Це до виборів в Америці? Оце все, що хочуть підписати, зробити. Це зробиться, розплановано. Таке враження, що це просто постанова, все, понімаєте? Все прописано день в день. Так, да, до виборів, так. Да. Ці карти ви вже знаєте, я вам покажу. Так, да, так, да, так. Да. Друзі наші любесенькі, потім дуже хороші в лапках, потім люди в хаті не живуть чужі, так? Да? Ми вже в місті живемо в хаті з ними, і це лиситься хитрі плани. Так. Да. Да. Ну, ще раз просто на фінал. Це буде перша наша перемога? Так. Лисиця, пташки і зорі. А зорі – це те, що омріяне. І тут мало зорі, небагато. Багато – це коли все, що хотіли, це отримали. А мало – це от хотіли багато, але поки оце взяли. І це являє собою тим шляхом, який веде до того великого.
Дай Бог, щоб все стало стільки найкращим чином для всіх нас. Пані Ірина, дуже дякую за цей розклад. Сьогодні якийсь був, не знаю, те, що він пасхальний, знаєте, Великодні свято. Ми якось, не знаю, реально були якісь енергетичні потоки, якісь зовсім другі. Я вам дуже дякую, бережіть себе, бережіть, кого любите. Нехай все вам здоров'я міцного, Божого благословіння на все, що ви хочете, що робите. Всіх вас обнімаю, люблю вас. Все. Дякую. Дякую.